Вітаю, друзі! Ви дивитесь ютуб-канал РБК Україна. Мене звати Юлія Терлецька. Говоримо сьогодні про блокаду польсько-українського кордону, про те, що там поляки витворяють, виробляють на кордоні, висипають українське зерно, мітингують і скандують відверто проросійські гасла. От про це будемо говорити з Дмитром Крошкою, керівником Асоціації українського аграрного експорту. Він з нами на зв'язку. Дмитре, вітаю вас! Перш за все, які втрати ми зараз несемо, зважаючи на те, що поляки блокують кордони? В чому, які наші втрати? В першу чергу ми несемо репутаційні втрати. І з початком повномасштабного вторгнення головним завданням для будь-якого українського експортера стало те, щоб довести своєму споживачу, з яким він будував відносини останні кілька років, довести свою спроможність дійсно виконувати контракти, постачати продукцію, яку той замовляє, і, звичайно, створити довіру у іноземного покупця, що українські компанії можна платити гроші за цю продукцію. Тому, звичайно, блокада на кордоні – це головний наслідок. Транспорт стоїть, вантажі просто стоять. Тому, звичайно, це репутаційна втрата, тому що це призводить до зміни строків поставки продукції. Відповідно, покупці, які розраховували там в певний день отримати цю продукцію, відповідно за контракт вони просто не отримають. Ну, тому, звичайно, це репутаційна втрата. Друга втрата, звичайно, гроші. Український експортер в будь-якому разі втрачає гроші. І втрачає гроші не тільки експортер, втрачає логістична компанія, втрачають всі суб'єкти, які залучені до цих постачань, вони просто втрачають гроші, тому що продукт не продається, відповідно, виробники і постачальники, вони мають переглядати свої плани виробництва, плани відвантажень. Тобто, ну, тут, знаєте, тут така є ціпна реакція, воно як щупальце осьминога, каракатиця якоїсь, да, воно поширюється от на всі-всі-всі етапи виробництва, етапи торгівлі. Дуже важливо тут зауважити, що дійсно окремий такий акцент хочу зробити на швидкопсувних вантажах. Чому? Тому що ми бачимо ці показові картинки, що висипається зерно з вагонів, висипається зерно із автотранспорту на кордоні, прямо на дороги, на залізниці. Але поряд із цим маємо реальну картину, яка полягає в тому, що із розблокуванням чорноморських портів, портів Великої Одеси, налагодженням логістики через Дунайські порти, ми сьогодні надзвичайно сильно збільшили відвантаження експорт продукції всієї саме морським шляхом. Тому, на мою думку, дуже маніпулятивно поляки сьогодні. Це звичайний шантаж. От давайте речі називати своїми іменами. Це просто шантаж. Польські демонстранти, вони вимагають там збереження своїх пільг, преференцій, там, які взагалі не стосуються України. Mm-hmm. Да? Але вони використовують оцю блокаду, розуміючи, що питання України для Європейського Союзу, для Єврокомісії, воно є болючим. Підтримки, воно політичне є. Да? Тому, звичайно, вони використовують це для того, щоб досягти своїх власних перепах, зберегти або покращити свої власні дати. От, власне, це те, що я хотіла запитати, яка реальна причина цих протестів? Ні для кого не секрет, да, що польські виробники, як і решта інших виробників в Євросоюзі, вони вимагають таким чином, ну, тут давайте будемо говорити саме про польські, тому що тільки польські виробники зараз блокують український кордон. І, звичайно, польські виробники і демонстранти, вони, звичайно, хочуть не захистити, а покращити своє власне становище саме на території Польщі. Да? Тобто це підвищити рентабельність свого виробництва, підвищити там рентабельність свого бізнесу, якщо вони займаються торгівлею. Але на який взагалі на сьогоднішній день не впливає там українська продукція? Тому що, якщо не помиляюся, на початку повномасштабного вторгнення дійсно, коли були заблоковані морські кордони, коли не було налаштовано Дунайський коридор, так, чи через Дунайські порти експорту, звичайно, Польща, вона стала основним, в багатьох випадках, єдиною можливістю експорту з України. Але станом на сьогодні,
цей відсоток не перевищує по різним групам товарів 10%. Розумієте? Чому я акцент поставив на швидкопсувні вантажі? Тому що тут давайте швидкопсувні вантажі і готову продукцію, тобто борошно, там якісь молочні вироби, там і так далі. Тобто те, що вже йде. Те, що вже йде кінцевому споживачу для безпосереднього вживання. І те саме зерно, яке висипалося з залізничного вагону, в Укрзалізниці офіційно заявили, що це зерно йшло через Польщу транзитом. Ну, йшло в Німеччину, так. Звичайно. Тому якось це впливає на Польщу, саме на польського виробника, безпосередньо. Да? Звичайно, не впливає. Да? Польща як країна, суверенна країна, вона не імпортує цю продукцію. Але враховуючи те, що є суходол, є транспортні шляхи, Польща є транзитером, да? Звичайно, це використовується як спосіб, і, на мою думку, дуже ефективний спосіб шантажу для того, щоб досягти своїх власних преференцій. Я тут підкреслюю, тут не йде питання про виживання польського виробника, да? Тут питання, я хочу заробляти більше, каже польський демонстрант. Тут не стоїть питання виживання. І, звичайно, це його особисте питання. Але Україна є певним заручником. Давайте так, давайте на чистоту. А дійсно, називати речі своїми іменами. Да, Україна і український експортер сьогодні певним чином став заручником польського кордону. Це об'єктивно. І з цим неможливо сперечатися. Але давайте дивитися на це трошки ширше. Ми теж є суверенною країною. України і українського виробника, і українського експортера теж є власні інтереси, теж є власний бізнес. Мета будь-якого бізнесу – це отримання прибутку. Відповідно, ми, український бізнес, так само укладає контракти із іншими країнами і покупцями з інших країн. Тому те, що ми як країна зобов'язані сьогодні робити, це, знаєте, я завжди це називаю, ми маємо лишатися першим номером. Першим номером, і тут не треба плутати там військову підтримку України, да, те, в чому ми дійсно потребуємо допомоги, а із експортом української продукції, звичайною торгівлею, там, де ми зобов'язані лишатися першим номером. І давайте для прикладу, якщо що нам для цього потрібно? Для цього нам потрібно розуміти, куди ми можемо продати свою продукцію. Продукція, яка постачається, вона вплив на постачання цієї продукції має кілька ключових факторів. Для переробленої продукції це переважно мита у країні споживання, кінцевого споживання. Це може бути Китай, Бразилія, це не обов'язково Євросоюз. Це країни Латинської Америки, країни Північної Америки, країни Близького Сходу, країни Африки, країни Азії. І там для переробленої продукції переважно для продукції, яка є призначена для кінцевого споживача, переважно це є мита. Відповідно, сьогодні ми маємо, ми рухалися в цьому напрямку ще до війни, і я вважаю, що сьогодні ми ще більше маємо рухатися в цьому напрямку. Саме створення умов для того, щоб українська продукція була конкурентною в ціні, в першу чергу, да? Конкурентною в ціні, тому що по якості ми об'єктивно є, наша продукція є якісною. Але є такі бар'єри, як мита, наприклад. Для прикладу, Єгипет. Ми не можемо дуже багато продукції, якої своєї, да, постачати на територію Єгипту, тому що між Україною та Єгиптом діє, в Єгипті діють мита саме для української продукції, які просто не дозволяють конкурентно продавати свою продукцію. Другий і третій момент, це він розрізняється, в якому ми маємо рухатися, також лишатися першим, це відкривати для себе нові ринки, тому що в нас насправді сьогодні дуже багато ринків закрито. І якщо говорити про аграрну продукцію, то це переважно м'ясо, молоко, фрукти, овочі,
продукти, які вимагають фітосанітарного або ветеринарного контролю. Сміяється, курятина, в принципі, продукція птахівництва, це індичка, качка, курятина. Тому, але для цього саме Україна має більше кроків робити для того, щоб ми узгоджували і швидко, до речі, тут дуже важливо не просто, а швидко узгоджувати фітосанітарні і ветеринарні умови постачання цієї продукції до кінцевих ринків споживання. Для прикладу, Польща, що вони зробили останніми роками, і тут польський уряд, і тут їм можна тільки поаплодувати, тому що вони, ну, звичайно, використовуючи свій статус члена Європейського Союзу, вони активно просували свою продукцію саме на кінцевих ринках споживання. Це були укладені, вони досить активно вели переговори про зони вільної торгівлі з країнами Латинської Америки, про узгодження фітосанітарних умов для польських фруктів, наприклад, з дуже багатьма країнами. Да, і це, що, яку перевагу, пам'ятаєте, колись Україна дуже багато імпортувала, наприклад, польських фруктів. Але станом на останні кілька років ми майже припинили імпорт з Польщі цих фруктів, які в Польщі є дуже багато виробників і дуже великий обсяг їх виробництва складає в економіці Польщі. Чому? Тому що Польща і польські експортери відкрили для себе нові ринки. Вони, по суті, побачили, що їм вигідніше продавати, умовно, в Бразилію, ніж в Україну поруч. Чому? Тому що там зовсім інші ціни, там зовсім інша ситуація. А з європейських портів активно ходять постійно вантажні судна, які перевозять цю продукцію. Тобто, ну, адекватна і зрозуміла логістика. А чого немає, наприклад, у нас? Тобто ми насправді дуже довго цим займаємося, у нас немає такої стратегії. Ми з боку Української асоціації аграрного експорту неодноразово підкреслювали і зверталися до всіх можливих органів, які мають до цього відношення, зокрема до уряду, щодо формування стратегії для української продукції, всієї української продукції. Тут не треба, я підкреслюю, не тільки фіт, яка вимагає окремих фітосанітарних і ветеринарних умов, а й зокрема і в питанні мит, от як на прикладі Єгипту, тому що ми фітосанітарно можемо вести українські фрукти в Єгипет, але оскільки є 60% мито від вартості товару для імпортів в Єгипет з України, відповідно, ми не можемо туди постачати, да, тому що у збиток працювати ніхто не може. Тому отакі речі, це отакий ключовий акцент, да, я хочу зробити, що нам потрібно дійсно лишатися першим номером. Ми маємо рухатися саме туди. І сьогодні конкуренція між польським і українським, наприклад, експортером, в такому випадку, вона перейде на поле не кордону між Україною і Польщею. Розумієте, да? Тобто оцей ризик при зменшенні відсотку постачання, він реально нівелюється. Є умова для того, щоб це дійсно спрацювало. Це, я перепрошую, у мене камера виключилася. Є умова для того, щоб це дійсно спрацювало. Це логістика. І якщо на початку війни, як я вже сказав, Польща була дійсно чи не єдиним способом вивезення нашої продукції для з метою експорту, то сьогодні тут я хочу віддати належне і Міністерство інфраструктури і уряду загалом, і Міністерство аграрної політики, що рух в цьому напрямку дійсно відбувається і створюються нові логістичні маршрути і річкою Дунай, і завдяки нашим Збройним силам вдалося розблокувати і сформувати новий транспортний коридор з невеликим проходженням українських територіальних вод саме з Одеси. І, звичайно, цей шлях потрібно обов'язково берегти як зіницю ока, тому що це та можливість, яка дозволить уникнути українському експорту патової ситуації в експорті.
Тому це логістичне питання. І, звичайно, то ми з боку асоціації неодноразово піднімали питання того, що давайте я знову повернуся на прикладі Польщі, що продукція, яка переважно постачається Польщею в Польщу через Польщу, транзитом через Польщу, це сьогодні дуже багато саме переробленої або продукції, яка готова до споживання. Та тих товарних груп, які зернові і олійні культури, вони є вже не настільки великими, да, оцей відсоток. Він не є настільки критичним, як у перший рік війни. Тому, звичайно, сьогодні потрібно і вся ця продукція, вона переважно постачається або двома видами транспорту. Це перший, це автотранспорт, тобто це вантажні фури, тому що ця продукція, вона формується на палетах і, відповідно, має завантажити свій якийсь транспортний засіб, або морськими контейнерами. І в нашому випадку сьогодні дуже, якщо автотранспорт, то це виключно суходов, переважно. Ну, ми не зможемо відмовитися від пересування транспортом через, наприклад, польський кордон цих товарів. Але зменшити цей відсоток для того, щоб він не був критичний, можливо, тільки одним шляхом. Це переформатувати логістику таких товарів саме морським шляхом. Да? Для того, щоб ми могли використовувати морські контейнери. І на сьогоднішній день, от, як я вже сказав, з боку асоціації ми вже неодноразово підкреслювали, зверталися до уряду, до відповідно Міністерства інфраструктури, Міністерства аграрної політики, Міністерства економіки, про те, щоб сформувати особливі умови експорту української продукції саме шляхом контейнерних перевезень. Тому що це той ключик, да, який дозволить нам уникнути патової ситуації при будь-якому розвитку подій на кордоні із нашими західними сусідами по суходолу. Тому що ми ж бачимо, це не перший вже раз поляки блокують, і не тільки поляки. А ми ставимо себе цього так, що ми не можемо там так дуже сильно вплинути на це, тому що вони сьогодні перестали блокувати, завтра знову почали блокувати, а бізнес так не працює. Бізнес працює системно. Ми маємо формувати програми, маємо розуміти дедлайни, ми маємо закладати ці строки у вартість. Бізнес має заробляти для того, щоб утримувати, як мінімум, навіть не створювати, а хоча б утримувати ті робочі місця, які сьогодні в бізнесі створені. Тому питання логістики. І третій дуже важливий, на мою думку, акцент, який я хотів зараз сказати, це стимулювання внутрішнього споживання. Дивіться, продукція, тут вже більше питання навіть до Міністерства економіки України, тому що ми маємо аналізувати, причому системно аналізувати імпорт продуктів харчування, який постачається в Україну. Ми бачимо, наприклад, у нас в асоціації є виробник сиру. Сиру такого з благородної плісні, то кажуть, брі, камамбери. І коли я заходжу в магазин і бачу, що сир нашого виробника на українській полиці коштує на кілька десятків гривень дорожче за французький, або за польський, або за інший, то це дуже велике питання. Да, це означає, що український виробник не конкурентний на внутрішньому своєму ринку. Навіть не говоримо про якийсь експорт. На внутрішньому своєму ринку не конкурентний з цими товарами. Тому тут неможливо, коли ми говоримо про експорт, неможливо нівелювати свій внутрішній ринок. І питання, дивіться, нагадаю, що Україна є членом СОТ. Нагадаю, що в нас підписана угода про асоціацію з Європейським Союзом. Дійсно, сьогодні є думки про те, що давайте зустрічно будемо блокувати кордон з боку України. І ці акції зараз відбуваються. Давайте ми будемо забороняти імпорт
якоїсь продукції там з тих країн, які там не сприяють нашому експорту. Але якщо чесно, це виглядає як такий, як відчай. Ну, правильно, абсолютно вірно, да. Це ми точно не будемо першим номером. Ми будемо номером, як в кращому випадку, другим. Тому що це якісь там, не, ну, на мою думку, це неправильні заходи. Вони більше емоційні. Uh-huh. Да. Це реально емоційний захід. І це однозначно конфлікт. І в жодному, є аксіома, в жодному конфлікті немає того, хто виграє. Програють всі. Mm-hmm. Да, тому на завдання таке стратегічне, на мою думку, сьогодні це уникнути цього конфлікту. Уникнути конфлікту, якщо ми є членами ВТО, СОТ, то ми, блокуючи імпорт з якоїсь країни, а це державне рішення, відповідно, держава потім понесе відповідальність. Ніхто не скасовував арбітражні процедури в межах СОТ, розумієте? Нічого не буде заважати польським, французьким, не знаю, там американським чи якимось іншим країнам відповідно реагувати в межах процедур, які встановлені угодою про приєднання до СОТ. Те саме і в питанні співпраці з Європейським Союзом. Тобто, якщо ми підписали асоціацію про угоду про асоціацію з Європейським Союзом, а Євросоюз із початком повномасштабного вторгнення скасував мита на ввезення з продукції з України, тобто всі мита обнулив, відповідно, він створив умови, а ми тут будемо забороняти польським виробникам постачати свою продукцію. Це вже не ринкові умови. Тому те, що я називаю першим номером, це дійсно стимулювати альтернативні шляхи постачання продукції з України, створення, то, що я вже сказав, нових ринків збуту для того, щоб український експортер мав вибір, а куди ж можна повезти. І третє, це дійсно стимулювання внутрішнього ринку для того, щоб як ну, від мене, мабуть, це буде не дуже логічно звучати, але на жаль. Це в деякий в якийсь момент можливо вплине на обсяги експорту. Да, якщо ми так таким чином будемо робити, тому що виробникові легше буде продавати в Україні. Але якщо подивитися на це з іншого боку, то збільшення продажів на території України дозволить цьому виробникові виробляти більше продукції. Розумієте? Тобто він це не в кінцевому своєму шляху результаті, воно не призведе до зменшення експорту, воно навпаки збільшить економічну спроможність українського виробника виробляти, і це в результаті призведе до покращення його економічного становища. Він буде змушений збільшувати робочі місця, купляти якісь обладнання і так далі. Давайте, ну, тому так, дійсно, сьогодні, давайте так, на чистоту, дійсно, сьогодні уряд дає гранти, дає програми для того, щоб український бізнес розвивався. Звичайно, не без допомоги Збройних сил України, там, де це потрібно убезпечити, особливо у тих областях, де і найближче розташовані до лінії фронту. Та зараз всі області під загрозою, як мінімум під загрозою ракетних атак, шахедів, тому не варто нівелювати небезпеку і не тільки в прифронтовій зоні, а й в інших областях України. Ну, то да, то без ЗСУ ми точно не справимося, да? Ми можемо тільки загодно про економіку говорити, але без Збройних сил, все залежить від Збройних сил, да? І Одеса, і Чорне море, і повітря, і фронт. І дуже прикро, що поляки, висипаючи наше зерно, просто чи не розуміють, чи не хочуть розуміти цього, якою ціною нам те зерно дістається зараз. Ну, звичайно, да. Я от, до речі, от, я коли вчора дивився ці новини про те, що відбувається на польському кордоні, ну, це просто якийсь шабаш, я не знаю, це точно не можна, я теж так емоційно до цього ставлюся. А до речі, чи не припускали ви, особисто ви, що в цих мітингах може бути російський слід? Росія відчула, що є якийсь такий маленька тріщинка в стосунках між Україною і Польщею, схопилася за неї і розколупала її? Дивіться,
завершу думку. Да, Угу, що, так. те, що вчора відбувалося, ми навіть вчора від асоціації офіційно звернулися до Міністерства закордонних справ України, до посольства України в Республіці Польща. Ми намагаємося до цього ставитися мінімально емоційно, да, тобто таким з холодним розумом. Однозначно, після того, як на дорогу висипалася із ФУПу, була пошкоджена транспортний засіб, і на дорогу висипалася фуриш, зерно 13 лютого, ми побачили, що дійсно польська прокуратура в Хелмі, якщо не помиляюся, вона порушила кримінальну справу щодо цих дій, тому що це дійсно злочин, за нього передбачено до 5 років позбавлення волі за польським законодавством. Так само і вчора ми на підставі публікації в засобах масової інформації звернулися до міністерства і посольства в Польщі для того, щоб вони сприяли тому, щоб польські правоохоронні органи розглядали дуже так конкретно ці справи, саме розслідуючи кримінальні злочини. Це дуже важливо, тому що коли люди, ну, є, давайте так, є дві причини порушення права. Основні, да, це зловживання правом і нехтування своїм правом. Тому в даному випадку ніхто не забороняє збиратися на мирні демонстрації, там відстоювати свої інтереси і так далі, але не шляхом порушення прав інших осіб. І в даному випадку, коли людина на території Польщі, польський громадянин здійснює злочин, то він обов'язково, ця людина має бути встановлена, вона має покарана бути. І, звичайно, максимальна кількість осіб, людей в Польщі мають про це дізнатися, що оце є злочин, так не можна робити. Це порушення фундаментальних прав, свободи людини і громадянина. І, відповідно, якщо товар рухається територією Польщі, а його ще й транзитом, ще й в під митною декларацією, і відповідно він зупиняється і ще й псується, і ну це звичайно є однозначно злочин. Більше того, ми взагалі побачили, що в цій ситуації, ну це вже так, мабуть, емоційно, але в цій ситуації це дійсно є якийсь прояв вандалізму, та і ті плакати, які ми бачили на тракторах польських, вони однозначно свідчать про те, що це розпалювання міжнаціональної ворожнечі. І от зараз відповідаю на ваше питання, що ви, я теж такої думки. Дійсно, росіянам, ви ж бачите, що це, ми ж говоримо зараз на прикладі Польщі, але це стосується всього світу. Росіянам в Росії дуже велика пропаганда, машина пропаганди. Вона є на державному рівні. Вона, в неї витрачаються мільярди, я впевнений, доларів. І звичайно, вони будуть сьогодні чіпляти, їх стратегічна мета – знищити Україну будь-яким шляхом. І ми знаємо вже із нашого досвіду, що росіяни намагаються максимально це робити, знаєте, так, загрібати жар чужими руками. Тому їм легше профінансувати якісь там, через якісь політичні сили в Польщі, в інших країнах, будь-які заходи, пов'язані із бунтами проти України. Проти України. А їм це дешевше, ніж виробляти товар, ці снаряди в Росії для того, щоб бомбити ракети України. Тому, звичайно, але і оці постійні шахетські ракетні атаки саме припортової інфраструктури України, да, портової інфраструктури України, вони демонструють, вони постійно демонструють, що за ключове завдання, яке не змінилося по сьогоднішній день, це реально знищити Україну як державу. Тому нищити її можна по-всякому, як фізично, економічно, психологічно, культурно і так далі. Тому в усьому це завжди буде проявлятися з боку Російської Федерації. Тому, звичайно, слід однозначно такий, він, ну, хіба що сліпий його не побачить, і будь-яка здорова людина, яка може проаналізувати ситуацію, вона дійсно, це є очевидним, те, що тут однозначно висить, є рука Кремля в таких будь-яких протестах. Тому тут дуже важливо також
на мою думку, з боку українського уряду не діяти емоційно. А тут однозначно потрібна домовленість між тим самим Європейським Союзом, нашими іноземними партнерами, для того, щоб нівелювати максимально ризики для українського експорту і, звичайно, використовувати ті правові механізми, які існують, зокрема, в Польщі, Угорщині, Словаччині, інших країнах, для того, щоб не допустити порушення саме наших прав. Поряд з цим хочу звернути увагу, що ми отримали дорожню карту про вступ України до Європейського Союзу. І Європейський Союз, я неодноразово вже про це казав, є дуже великим кластером. Дуже великим кластером. Якась країна виробляє одну продукцію, якась країна виробляє другу продукцію, і все це поєднано в межах єдиного ринку, єдиного економічного простору, який під назвою Європейський Союз. А коли ми говоримо про приєднання України до Європейського Союзу, то треба враховувати кілька обставин. Україна – надзвичайно велика країна. Україна – надзвичайно великий виробник продукції. Ми дуже активно останнім часом розвиваємо наше виробництво. Да? І ще там, як тільки, прямо з початку війни між Росією і Україною, да? Там, з 2014 року ми активно почали, як тільки закрилися ринок, по суті, СНД, тому що не тільки було введено ембарго там в Росії, а й, зокрема, були заблокований транзит до середньо-східніх країн, які були дуже великими. І саме з того моменту, 2014 року, ми почали активно дивитися взагалі на весь світ. У 2017 році я опинився на виставці в Гонконгу, і місцева преса була взагалі не розуміла, що таке Україна, де вона знаходиться, як взагалі пишеться назва України, а місцева преса виходила під заголовком «Україна нація невідомих виробників». Розумієте? Тобто ми були, по суті, в вакуумі, і світ про нас не знав. І у цей час, останні кілька років, ми активно просували себе, як Україна. Нас до того знали Чорнобиль, Кличко і корупція, да? А потім нас почали дізнавати, що у нас є якісна продукція, і ми дійсно є великими виробниками дуже великого асортименту товарів, продуктів харчування. І нам знадобився час для того, щоб підтвердити, що да, ми можемо не тільки виробляти, ми можемо вам привезти, ви можете посмакувати і так далі. Тому, звичайно, сьогодні, на сьогоднішній день для українських товарів є свій споживач на дуже багатьох країнах. На мою думку, цих товарів недостатньо, їх може бути набагато більше, і це те, про що я казав на самому початку. І, звичайно, ми маємо завжди лишатися номером один. У відкритті ринків, у збільшенні обсягів, покращення асортименту, збільшення цього асортименту, покращення умов продажу. Але тут у нас є два моменти. Не тільки на тому боці треба працювати, зокрема і всередині України. Я дуже хочу зробити такий великий акцент, що в нас все одно через брак фінансування українського експортера саме всередині країни досить обмежені можливості для того, щоб збільшувати це, да? Для того, щоб вести далеко, тому що це все є гроші. І я от тут, це досить така широка тема, я не буду зараз про неї говорити, тому що тут можна довго про це говорити, але багато чого потрібно змінювати паралельно із тими кроками, про які я вже сказав до цього. Україна – це насправді крутий бренд, і світ це бачить, а те, що зараз відбувається на польських кордонах, це чергова просто спроба Росії дискредитувати нас, можливо, на світовому ринку. І черговий такий бій, битва, яку ми точно виграємо в цій війні. І хочеться сподіватися, що світ прекрасно бачить цей російський слід на цих мітингах, на цих блокадах, на цьому розсипанні українського зерна на землю, і обов'язково
обов'язково відреагує на це. Дякуємо, що дивитеся РБК Україна. Дякуємо, що довіряєте свій інформаційний простір нам. Пишіть свої коментарі, ставте вподобайки, підписуйтесь на наш канал. З нами був Дмитро Крошко, який дуже детально розписав нам таку цілу інструкцію, як нам далі розвиватися, як нам далі рухатися і піднімати економіку України в час непростий, в час війни. Дмитре, дякую вам. Дякую, що долучилися до нашої розмови. Лишайтеся з нами, буде цікаво. Thank you.